Село Пісочин рятують від вимирання. У населеному пункті Липовецького району наразі проживає менше 20 людей. Аби поселення не зникло, з мапи області сільський голова вирішив сприяти приїзду нових мешканців. Людям, котрі готові переїхати жити до вимираючого села, обіцяють подарувати будинок. Чи є вже охочі змінити місце проживання, дізнавались наші кореспонденти. Село Пісочин знаходиться за 60 кілометрів від обласного центру. Дістатися до нього – ще той квест. Автобуси до поселення не їздять. Добратись можна лише власним транспортом, польовою дорогою. Нині в населеному пункті проживає 16 людей. Більшість поважного віку. Було 350 дворів. Старі люди ще були, вимерли, а молодіж в города викачали. Молодь вся виїхала в город. Найстарша мешканка Пісочина – 92-річна Ірина Карватко. Виживає жінка, як і решта людей, завдяки власному господарству. Ні магазину, ні аптеки тут давно немає. Нічого нема, ні магазину нема, ні больниці, ні пункту нема. Нічого нема абсолютно. Отак, як треба буде куска хліба, то передаємо одно другому, та й хто їде. Та й привезе. Мешканців у Пісочині меншає з кожним роком. Більшість будинків у селі давно покинуті. Сільський голова вирішив змінити ситуацію і врятувати поселення від вимирання. Сергій Соболь пропонує оселю у подарунок та допомогу тим, хто готовий переїхати в Пісочин і розвивати його. Щоб приїздили до нас, жили в нас. Якщо, допустимо, мало в кого, що може десь в житті трапитись, десь не сталася якась життєва обставина, то будемо раді. Ну, надати що? Будинки, якщо такі, що можуть у нас бути, якимось на перших початках допоможемо продуктами, фізичною силою, там, щось допоможемо десь підмайструвати щось, дрова підготовити. Ну, так, як обично, і допомагаємо зараз тим, що залишились там тим бабкам, хто допоможе. Отримати будинок у подарунок може будь-хто. Умови досить прості. Потрібно залишитись жити у селі, вести господарство і допомагати сільському голові в розвитку населеного пункту. Охочі змінити міське життя і перебратися ближче до природи вже є. Олександр із Вінниці – один з таких. В крайній мірі дача буде тут 100%. Сюди буду приїжджати. Літо тут час теж 100%. Літо, село – це найкраще. Я думаю, що буду якісь вирощувати такі декоративні дерева. Сільський голова сподівається, що з новими мешканцями населений пункт знову оживе. Якщо зохочих переїхати не буде, поселення за декілька років може зникнути з мапи України. Алла Швидюк, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.